Реформа правосуддя була однією з головних вимог Революції Гідності. Вона проголосована у парламенті конституційною більшістю, підтримана президентом України і спрямована на спрощення структури судів і поступову заміну суддівського корпусу. Це вже наболіло в нашій державі. До суддівського корпусу повинні прийти дійсні патріоти, які будуть судити по закону, а не по кишені, скільки туди занесли. Ми передбачали, що стара система буде чинити опір, але у них немає жодного шансу. Реформа правосуддя – це запит українського суспільства і воля відповідальних політичних сил. Ще у січні цього року зміни до Конституції отримали схвальний висновок Конституційного суду. І тому Народний фронт заявляє, що попри будь-які зусилля старої корумпованої системи, розпочату реформу правосуддя буде доведено до логічного кінця.